Українці, українки, сьогодні ухвалено важливе рішення, справедливе, юридичне, бездоганне, історичне. Україна підтвердила свою повагу до суверенітету, територіальної цілісності Японії, включно з її північними територіями, які поки що перебувають під російською окупацією. Сьогодні я підписав відповідний указ. Є відповідна заява Верховної Ради України, і ми закликаємо всіх у світі ухвалити аналогічні рішення. Росія не має жодного права на ці території. Всі у світі це добре знають. І треба нарешті діяти. Треба звільняти від російської окупації всі землі, які окупанти намагаються залишити за собою. Тільки так ми можемо повернути повну силу міжнародного права. Статут ООН і увесь комплекс договорів і конвенцій, на яких базується міжнародний правопорядок, працюватимуть лише тоді, коли окупанти будуть програвати, а народи світу будуть захищені від будь-яких окупацій. Цією війною проти України, проти міжнародного правопорядку, проти наших людей Росія поставила себе в умови, коли це тепер лише питання часу, реальне звільнення усього, що колись було захоплено і перебуває нині під контролем Кремля. Росія на своєму прикладі покаже усім потенційним агресорам світу, що загарбницька терористична війна у наш час – це шлях до послаблення і неминучої руйнації того, хто починає таку війну. Агресор повинен програти. Так і буде, щоб такі війни більше не повторювалися і щоб мир був дійсно довгостроковим. Нічого не має залишитися загарбником. Вірю, і для наших партнерів справедливість буде відновлена. Лише протягом цього тижня наші воїни звільнили від російського псевдореферендума 776 квадратних кілометрів території на сході нашої держави та 29 населених пунктів, в тому числі 6 на Луганщині. Усього за час від початку цієї наступальної операції вже звільнено 2434 квадратні кілометри нашої землі і 96 населених пунктів. Я хочу сьогодні відзначити бійців 92-ї окремої механізованої бригади, 80-ї окремої десантно-штурмової бригади і 25-ї окремої повітряно-десантної бригади за героїчні, абсолютно, зусилля для звільнення української землі. Хороші результати є і на півдні України за цей тиждень. Щоденно звільняємо і там нашу землю, наших людей від псевдореферендуму. Обов'язково дійдемо і до земель, які були окуповані Росією раніше. Дякую усім нашим захисникам, дякую усім нашим захисницям, які це забезпечують. За ці 225 днів вже 29 887 українських воїнів відзначено державними нагородами, 178 воїнів удостоєні звання Герой України. Такий масштаб мужності і героїзму наших бійців однозначно свідчить на користь того, що Україна наша, вона переможе, її не зупинити. І кожен з російських ударів, всі прояви російського терору проти Запоріжжя, проти Харкова, проти Миколаєва, проти Донбасу, всіх інших наших територій тільки доводять, що звільнення усієї нашої землі – це єдиний фундамент миру і безпеки для усіх українців. Сьогодні взяв участь в засіданні Європейської Ради. Подякував нашим партнерам за 8-й санкційний пакет проти Росії і за всю підтримку для України, яка вже надається. Працюємо разом для того, щоб збільшити наші спільні можливості усіх в Європі. Вже почали готуватись і до важливих подій, які заплановані на наступний тиждень, як в Україні, так і на міжнародному рівні. Буде сильний тиждень для нашої держави. Буде сильний тиждень для нашої оборони. Вічна слава усім, хто воює і працює заради миру для України. Вічна слава нашим героям. Слава Україні!
Підписуйтесь на канал, і у вас завжди будуть свіжі новини.